Хтось посмакувати ароматною кавою їздить у Львів. Хтось вважає, що столиця запашного напою – Кам'янець-Подільський. Відтепер на це звання може претендувати і Хмельницький. У День міста на вулиці Проскурівського підпілля працювало підпілля кави. Сюди на один день переїхали ресторації та кав'ярні зі всього міста. Кондитери пропонували смачні тістечка, а баристи готували ароматну каву, якою пригощали хмельничан. Я працюю з кавою вже майже 7 років. Завжди стараюсь до клієнтів з повагою відноситися, з любов'ю робити каву. Також, коли роблю каву, я завжди думаю про щось хороше. Це саме найкраще, що може бути. Коли ти думаєш про хороше, тоді кава буде найсмачніша. Кава відчуває твій настрій. Я бажаю, щоб наше місто процвітало, щоб люди були більш доброзичливіші, щоб допомагали один одному. Всього найкращого. Такий святковий день, хоча трошки він прикрашений дощем, а як то кажуть, дощ – це на гарний починок. Ми хочемо запропонувати всім хмельничанам, жителям міста, сім'ям, їхнім діткам гарні смаколики. Наші фірмені розроблені тістечка, дуже смачні корисні чаї на основі обліпихи малини. Хочу побажати злагоди, миру, любові в кожній сім'ї. На початку 20-го століття у Проскурові працював ресторан «Слон». Це був один з найпопулярніших ресторанів міста, який пригощав своїх відвідувачів вишуканими та оригінальними закусками. А отже, на початку 21-го століття у Хмельницькому з'явилася кав'ярня-музей «Елефант», що, як відомо, з англійського перекладається «Слон». Власником цієї кав'ярні став відомий краєзнавець Ігор Байдак. Тут він презентував частину своєї великої колекції слоників. Колекція почала збиратися майже 35 років тому. Тут їх стільки, скільки ми вмістили. Їх ще точно ніхто не рахував, має бути близько тисячі. Але в нас є шанс робити змінні експозиції. Наприклад, пройде півроку, ми порадуємо наших відвідувачів новими слониками. Я вчусь Макса, от він баріста, він навчав мене. Я вже вмів робити всі кавові напітки з доски класичні і авторські. Для письменника дуже важливо всі деталі, атмосфера. А тут атмосфера надзвичайна. Потріскує камін, запах кави, легенька музика і дуже приємне спілкування.